Генеральне прибирання привели до ладу не тільки власні оселі, а й прибережну зону. У чистий четвер жителі селищ Саксагань та Чумаки взялися виносити сміття з берегів річки. Від самого ранку за роботу взялися і дорослі, і малі. Як проходило прибирання – далі. Мешканці Чумаків старанно вичищають прибережну територію річки Саксагань від пластикових пляшок, пакетів та інших здобутків цивілізації. Любов Олексіївна хвацько закидує до причепа черговий мішок сміття. Розповідає, їй на місці не сидиться. Тож, дізнавшись про акцію, одразу вирішила – братиме участь. Я в селі в цім живу, і мені треба, щоб було хоч трошечки, чистенько. І вдома, і тут ходитиму. Казала, стільки житиму на світі, стільки й ходитиму. Робота тут кипить від рання. Місцеві впевнені, більша частина бруду залишається тут від тих, хто приїздить до ріки на рибалку або на відпочинок. Віталій каже, тільки встигає вивозити сміття. Три прицепи вивіз я і там мотоцикл возив. Бутилки, пакети, бумажки, таке все різне, пластик. Працюють люди по всьому узбережжю. В цей час з іншої сторони ріки її береги очищують вже жителі села з одноіменною назвою – Саксагань. Тут до роботи стали й школярі та їхні вчителі. Діти з задоволенням прибирають, тому що перед цим вони були тут на екскурсії, побачили, що посадки теж не дуже добре, там валялися і бутилки, і пакети. Тож ми побачили акцію в інтернеті і діти запропонували, що давайте ми теж візьмемо участь у цій акції. Повинно бути не тільки чисто душею, але і ще і роботою, працею, і ми показуємо приклад дітям, що як потрібно приводити в порядок свої міста, де відпочивають. Голова Саксаганської об'єднаної громади каже, зорганізувались не самі. За підтримки народного депутата Берези Юрія Миколаївича на нашій території проводиться чистий четвер. Підтримка виключається в тому, що забезпечення інвентарем, тобто це мусорні пакети, мішки, перчатки, також забезпечення технікою, яка люди збирають і потім вивозять цей мусор. Кажуть, за ініціативи народного депутата створили й товариство, яке слідкує за санітарним станом річки. На основі науково-біологічного обґрунтування нам був виданий режим рибогосподарської діяльності, за яким ми працюємо. Кожного року ми випускаємо 215 тисяч екземплярів риби в річку. Толока вдалася. Люди кажуть, за необхідністю готові зібратися ще не один раз. Інна Теренець, Андрій Лисенко. Новини на Д1.